Ну що, всім доброго дня. Трохи таких виробів покажу. Ножі поки що на броні вроді. Не знаю, вроді всі 4 їх заберуть. Но тим не менше можу зробити під замовлення щось із таких бюджетників. Але вони наоборот виглядають просто круто. Більш до стандарту. На чіпки посаджено. Без всяких воєвончиків, легенькі. Просто клас.